ви стали жертвою домашнього насильства, не знаєте, як діяти у цій ситуації, то можна надати допомогу. Я – адвокат Денис Пономаренко, і цей випуск законних підстав для тих, хто потерпає від насильства у сім'ї, чи є його свідком, для тих, хто потребує допомоги, зокрема правової, і для тих, хто небайдужий і хоче допомогти. Насильство в сім'ї – одна з найбільш розповсюджених форм порушення прав людини. Зазвичай протиправні дії проти когось із членів родини супроводжуються актами агресії, приниження та жорсткої поведінки. Це призводить до негативного фізичного, психологічного та соціального стану постраждалої особи та членів родини. Найбільше страждають від сімейного насильства жінки і діти. Існує 4 різновиди насильства – фізичне, сексуальне, психологічне та емоційне. Розберемо всі. Фізичне насильство в сім'ї – ляпаси, тусани, штовхання, щипання, шмагання, кусання, а також незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, заподіяння смерті, вчинення інших правопорушень насильницького характеру. Сексуальне насильство сім'ї – діяння сексуального характеру, вчинені щодо повнолітньої особи без її згоди, або стосовно дитини, незалежно від її згоди, або у присутності дитини, примушування до акту сексуального характеру з третьою особою, а також інші правопорушення проти статевої свободи чи статевої недоторканності особи. Психологічне насильство сім'ї – словесні образи, погрози, у тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення, контроль у репродуктивній сфері, і що це викликало у постраждалої особи побоювання за свою безпеку чи безпеку третіх осіб, спричинили емоційну невпевненість, нездатність захистити себе або завдали шкоду психічному здоров'ю, економічне насильство в сім'ї, позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, залишення без догляду чи піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборона навчання чи працювати, або ж навпаки, примушування до праці та інші правопорушення економічного характеру. Що ж робити у разі, якщо ви або ваші близькі стали жертвою домашнього насильства? Перше, що потрібно зробити, за можливості забезпечити собі безпечне місце перебування. Наприклад, залишити житло, покликати сусідів чи родичів, закритися в кімнаті тощо. Після цього негайно викликати поліцію. Повідомте поліцію про вчинення насильства щодо себе, також відносно дітей, якщо вони були свідками. Поліцію можна викликати безпосередньо під час вчинення насильства або після того, коли ви знайдете безпечне місце. Також ви можете написати заяву у відділення поліції або навіть надіслати її поштою. Якщо ви вже стали жертвою насильства, то крім поліції, ви також можете звернутися до: перше – районних адміністрацій та виконавчих органів влади. Друге – служби у справах дітей, органу опіки та піклування. Третє – служб підтримки постраждалих осіб. Це можуть бути центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, центри соціально-психологічної допомоги, центри соціального обслуговування тощо. Четверте – цілодобового кол-центру з питань запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей. Прийняття, облік і розгляд заяв здійснюється за місцем вашого проживання. У заяві потрібно зазначити своє прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, а також інформацію про те, ким вчинено насильство в сім'ї, час і місце його вчинення та інші обставини. Наголошую, що відмова у прийнятті та розгляду заяви не допускається. Відповідні органи мають розглядати заяву протягом 3 днів. Якщо потреба у перевірці фактів і з'ясування додаткових обставин, заява розглядається не більше 7 календарних днів. Якщо ви подасте заяву про загрозу вашому життю і здоров'ю не до поліції, а до інших згаданих вище органів, то вони негайно проінформують поліцію для вжиття заходів до припинення насильства. За наявності тілесних ушкоджень, наприклад, синців та подряпин, зазначайте це у заяві і відразу звертайтесь у травмпункт і повідомляйте, що ви зазнали фізичного домашнього насильства. Після написання заяви уповноважений працівник поліції можна надати вам направлення на проходження експертизи з метою визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. Але це є некоректним, адже експертиза має бути проведена в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством. І лише після внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань. Така експертиза може бути проведена за дорученням слідчого судді або суду на підставі клопотання слідчого або прокурора.
Якщо ви звернулися за медичною допомогою і лікар з'ясує, що ви отримали ушкодження від іншої людини, а не внаслідок нещасного випадку, це повинно бути зафіксовано в спеціальному журналі. Після цього інформація обов'язково передається до поліції. Таке повідомлення є підставою для прийняття рішення щодо відкриття кримінального провадження. Обов'язково розкажіть лікарю, як саме отримали травму. Він зафіксує це в медичній карті, що надалі стане доказом в суді. Уявімо ситуацію. Поліція прибула за вашим викликом про насильство у сім'ї. За наявності підстав кривдника, як правило, можуть затримати максимум на 3 години. За цей час подбайте про власну безпеку та безпеку близьких. Ви можете залишити житло або вжити заходів, щоб не допустити кривдника до житла. Також ви маєте право подати до поліції заяву про застосування до кривдника термінового забороненого припису до 10 діб. Наприклад, йому можуть заборонити входити до спільного житла. Звертаю увагу, що у випадку вчинення відносно вас сексуального насильства важливо, щоб ви дочекались поліції, нічого не рухали у квартирі і не приймали душ або ванну, оскільки необхідно буде пройти медичну експертизу. Якщо кривдник, алко- або наркозалежний, систематично вчиняє насильство і щодо нього вичерпні всі засоби впливу, може звернутися до суду з проханням про його примусове лікування. Також ви можете звернутися до суду із заявою про видачу кривднику обмежувального припису від 1 до 6 місяців. Вони бувають наступні. Перше. Заборона перебувати в місці спільного проживання з постраждалою особою. Друге. Усунення перешкод у користуванні майном, що є спільною власністю або приватною власністю постраждалої особи. Третє. Обмеження спілкування з постраждалою дитиною. Четверте. Заборона наближатися на визначену відстань до місця проживання, навчання, роботи. П'ята. Заборона особисто і через третіх осіб розшукувати постраждалу особу, переслідувати її та будь-який спосіб спілкуватися з нею. Шосте. Заборона вести листування, телефонні переговори з постраждалою особою або контактувати з нею через інші засоби зв'язку, особисто і через третіх осіб. Якщо ви вирішили розлучитися і припинити будь-які відносини з кривдником, зверніться до адвоката, щоб визначити подальші кроки. Наприклад, подання заяви про зірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення місця проживання дітей, розподіл майна тощо. Від домашнього насильства найчастіше страждають діти. Якщо насильство відбувається в їхній присутності або відносно них самих, зокрема, якщо це психологічне насильство, напишіть заяву до служби у справах дітей, орган опіки та піклування. Якщо діти зазнали психологічної травми, ви маєте право надавати кривдникові бачити з ними, поки суд не визначить дні, години та умови побачення. Суд має право вирішити, що побачення з дітьми може відбуватися лише в присутності третіх осіб, зокрема психолога, соціального працівника тощо. Якщо ви хочете захистити себе та дитину, вам необхідно повідомляти про факти насильства, оскільки в подальшому при вирішенні вказаних питань суд це врахує. Пам'ятайте, що за вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статті, невиконання термінового забороненого припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування, законом встановлена адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність при проявах домашнього насильства настає за вчинення легких тілесних ушкоджень, умисних тілесних ушкоджень середньої тяжкості, побоїв, мордування тощо. Тож знайте, ви маєте право на захист від домашнього насильства. Не забувайте про це право і активно використовуйте його з метою забезпечення собі гідного життя та особистої свободи від неправомірних зазіхань. Це була програма «Законні підстави». Побачимось на цьому каналі. На все добре!